Заклад відсвяткував свій 61-й день народження. До цієї дати там зацвіли хризантеми – одвічні супутники осені та чи не останні квіти перед холодною порою року. Бачила їх і наша Вікторія Біла. Щорічно у Японії святкують фестиваль щастя. І головний символ цього магічного дійства – квіти хризантем. В даний час хризантема є символом Японії, проте квітку почали вирощувати у Китаї більш ніж 2500 років тому. Буддійських монахів вразила краса та барви цих квітів, тому вони привезли їх до себе. У країну сонця, що сходить. З часом популярність хризантем лише поширювалась. Квітами прикрашали одяг та трони майже усі короновані особи. Ще низка легенд блукає по всьому світі. Ще здавна квітку хризантеми овіють ореолом таємничості. У Азії, наприклад, її вважають символом нерозділеного кохання. У Запорізькому ж дитячому ботанічному саду наразі бал хризантем. Їх тут більше 10 видів. Кожен із них має унікальне забарвлення, форму та навіть історію. Бризки шампанського, наприклад, відрізняються від інших світлим кольором та гострими пелюстками. Здається, ніби вони зараз злетять із соцвіття. У нас є високі сорти високорослі, є сорти мультифлора, це багатоквіткові сорти, які квітнуть майже повністю закриті квітковими квітконосами. Це теж досить цікавий сорт. Я думаю, що кожна людина може вирощувати цю рослину у себе вдома. Тобто це досить непримхлива рослина. Це рослина короткого сонячного дня. Тобто коли сонячний день у нас зменшується, тобто це відбувається у нас восени, квітконоси пробуджуються і починається активне цвітіння. Ніби величезний живий букет, хризантеми поєднуються з вічнозеленими рослинами у саду та вітають свій дім із днем народження. Заклад святкує свій 61-й рік. Сьогодні нашому ботанічному саду 61 рік. Правда, ми празднуємо дважди, тому що перший праздник у нас 27 марта, коли нам видали документ про те, що відкривають детский ботанический сад, а второй праздник наш – это когда уже непосредственно расчистили территорию и стали высаживать первые растения, это именно 29 октября 58 года. 61 год, много или мало для ботанического сада, с гордостью говорю, что не очень много. Окрім цього, у ботанічному саду триває реконструкція теплиць, і через 2 роки запоріжці зможуть побачити ще більше рідкісних рослин, у тому числі водяних та пристосованих до різноманітних тропічних температур.